Телеканал HBO вирішив порушити традицію, повідомив, що восьмий сезон «Гри престолів» критики побачать одночасно з іншими глядачами. Сервіс не буде розсилати диски для попереднього перегляду і написання рецензій. Утім, HBO все ж планує провести допрем'єрний показ у форматі спеціальної вечірки з червоною доріжкою. Але на відгуки буде накладено ембарго, якого зобов'яжуть дотримуватися усіх гостей вечора і працівників майданчика. Нагадаю, днями канал HBO випустив розклад усіх шести серій фінального сезону «Гри престолів», який стартує 14 квітня. Раніше ходили чутки, що всі епізоди будуть розміром з повнометражний фільм, але насправді тільки три серії триватимуть понад годину. Це четверта, п'ята та шоста. Їх хронометраж – 80 хвилин. Три попередні триватимуть 54, 58 та 60 хвилин відповідно. Творці саги обіцяють насичені подіями епізоди та найтривалішу битву в історії ТБ і кіно. Хто ж посяде залізний трон та як завершиться війна, дізнаємося вже незабаром.